Рідкісну для Тернополя рослину знайшов Іван Мельник. Це водяний хрін. 10 років поспіль пан Іван ходить купатися до джерел, які в народі назвали тернопільським Таїландом. Облагороджуючи і прибираючи територію, помітив і це зілля. Водяний хрін, жироха, що називають його, кресолат. Оце от позаросталося, це все зелені. Можна його їсти, так як він промити водою і покришити дрібненько, навіть давати до салату. От. Це хронячка. Ми його промиємо, вода чиста. От. Так, його спеціально вирощують там, а тут воно росте. Ну, люди, може, і не знають. Так, може, не знають. Я подивився в інтернет, в ньому куча вітамінів є. Написано, що він вище товетки, виводить камінці з нирок з печінки, купу йоду. Водяний хрін як культурну рослину вирощують у Франції та Північній Італії. Листки рослини використовують для приготування літніх гострих салатів, що збуджують апетит. Подають їх до м'ясних та жирних борошняних страв. В Тернополі я ніде не зустрічав, отут тільки по тій території, де чиста вода, джерел, він практично бачить на воді. От. І якщо його нарвати, набрати в посуду, підляти води, ото такі білі корінчики вдома бути в тому хроні, так, і він може живитися водою, таке міняти, можна вдома навіть щипати ті листочки. Також Іван Мельник п'є воду з цих джерел. Так, зараз ми наберемо водички. Наскільки тут чиста вода? От. Можна пити. Смачніше, ніж з крана. Якщо кажуть, що в крані добра вода, то нехай вони аналіз візьмуть на виході вже. Я, наприклад, вдома не раз набираю нормальна вода, але в міст крейди багато там. Маю до нас крейдани такі в міст. Цей куточок за кілька кілометрів від Тернополя. Спочатку потрібно дістатися Білого замку. Поряд буде спуск сходами під міст. Слід перейти колію і перейтися втоптаною стежкою до джерел.